Це український дитячо-юнацький фестиваль-конкурс народного мистецтва «Смарагдові витоки 2017», приурочений 1121-й річниці заснування Мукачева, відбувся в парку «Перемога». На концертній сцені цього дня свої вокальні хореографічні здібності показали юнаки з цілої України. Вони демонстрували також традиції та звичаї своїх регіонів, представили свої номери і рахівчани. Діти беруть участь вже не перший раз, попередні роки вони мали навіть і призові місця. Звичайно, хочеться за це в першу чергу подякувати народному депутату України Василю Васильовичу Петьовці, який нас проспонсорував, транспорт і так як конкурс платний. До слова, вихованці Рахівського будинку дитячої та юнацької творчості беруть участь у подібних конкурсах за підтримки народного депутата України Василя Петьовки вже не вперше. Неодноразово колективи виборювали призові місця. Готувалися діти старанно та відповідально. Перед виступами учасники завжди налаштовують себе тільки на позитив та намагаються не хвилюватися. З настроєм дуже хорошим приїхали, веселі, співали в автобусі. А готувалися ми майже рік, тому що вони ще початки, вони тільки 2 роки їх займаються. Ми взагалі вперше на цьому фестивалі. А брали участь у Франківську, був теж всеукраїнський фестиваль. Ми там також представляли народні танці, зайняли 1-е місце в своїй категорії. Учасники колективу «Щастя» підготували для глядачів запальні номери. Український народний танець під назвою «Гуцулка». Продемонстрували й танець під час єврейського весілля, яким хотіли донести, що це не просто обряд, це традиція, за якою стоїть тисячолітня філософія та історія. Діти кажуть, за допомогою своїх наставників намагаються ретельно опанувати секрети виконання національних танців. Виступаю я ще з 1-го класу і дуже хвилююся перед тим, і виступаємо ми гуцульський танець. Займаюся 2 роки і настрій дуже в мене чудовий. Подобається ця атмосфера, цей ліс, все прекрасно. Крім танців, учасники Рахівського будинку дитячої та юнацької творчості привезли з собою і вироби декоративно-прикладного мистецтва, образотворчого та різноманітні вироби хендмейду.